Пожежа в Амур Нижньодніпровському районі Дніпра забрала життя людини. Близько 3 години ночі 17 листопада патрульні поліцейські передали до обласної служби надзвичайних ситуацій повідомлення про палаючий будинок. Пожежа виникла в приватній оселі. За попередньою інформацією, мешкав там чоловік з інвалідністю. На місці події пожежні знайшли тіло людини. Зараз правоохоронці намагаються встановити, чи є загиблий власником будинку, а також причину займання. Площа пожежі склала 100 квадратних метрів. В цьому приватному домоволодінні горіли старі домашні речі, і пожежа вже розповсюдилась на дах цього будинку. Під час гасіння рятувальниками було виявлено тіло загиблого чоловіка. Орієнтовно дані про загиблого наразі встановлюються. Зі слів свідків та сусідів кажуть, що цей чоловік був інвалідом і не мав змоги самостійно пересуватися. Зараз причини події та стать загиблого встановлюють правоохоронні органи. Триває слідство. Орієнтовно пожежа виникла внаслідок необережного поводження з вогнем невідомою особою.